У суботу в 4 мікрорайонах Тернополя відбудуться сільськогосподарські ярмарки. За цінами виробників продаватимуть овочі, фрукти, м'ясо, борошно, крупи, цукор. При необхідності перед великодніми святами проведуть ще кілька ярмарків. Асортимент буде фактично повний. Всі продукти, які продаються на ринку, які цікавлять наших городян найбільше, там буде і м'ясо, і овочі, і фрукти, і цукор з мукою. Ми очікуємо наповнення асортименту повністю. Зараз працюємо над тим, щоб такий асортимент був присутній на кожній площадці нашого міста. Щодо цін, чи є прогнози? Ми рекомендуємо товаровиробникам ціни давати однозначно нижчі, ніж в супермаркетах і на ринку. Ну, по вищих цінах ніхто не зможе продати, тому ми промоніторили всі ціни, які зараз існують на ринку, і рекомендували продавати на декілька відсотків дешевше.